Традиційно щороку Закарпаття на один день перетвориться на літературний простір. В обласному центрі краю анонсували «Книга-фест-2024». Цього разу, 18 жовтня, у арт-галереї «Ужгород» відбудуться мистецькі заходи. Як ніколи зараз він на часі, бо культурну дипломатію ніхто не відміняв, як показала практика і наша теперішня ситуація з військовими діями. За пам'ять і за серця треба боротися. Інституту книги і Міністерство культури, яке зробило опитування, і опитування показало, що 53% молоді читає щодня. Ну, це про щось свідчить, коли говорять, що молоді люди не читають. І найприємніше було те, що 78% готові і хочуть брати живу книгу в руки. З десяток видавництв та чимало авторів з різних куточків України вже виявили бажання презентувати свої книжкові новинки на фестивалі. Проте реєстрація ще відкрита, учасників очікують більше. Багато новинок. Цьогоріч ми вирішили книжковий конкурс «Мистецтво книги» продовжити на тиждень після книги-фесту, аби журі могли ознайомитися з книжками, які подані на 13 номінацій. Журі у нас достойне, з поважних людей складається, які знають свою справу. Того, що номінації в нас мають широкий такий спектр, це і графічний дизайн, і новинка, і сучасність. Відвідувачі знайдуть на заході книги за літературним смаком і вподобаннями. Сприяють нашій спільній роботі, нашому поступу. От дивіться, письменники, працівники обласної державної адміністрації, управління департаменту культури, бібліотек, освіта, видавництва. Все це ми, як кажуть, тут консолідуємо ці всі свої можливості. І це дуже і дуже добре, особливо в наш час тепер, коли треба письменника не лише підтримати, а якось його, якось йому духовно надати йому творчої наснаги. Фестиваль ще і ярмарок. Можна буде придбати книги, отримати автограф улюбленого автора, анонсували організатори і родзинки заходу. Як кажуть, біда сприяла тому, війна, що в ньому візьме участь чоловік, який зараз у цей час на передовій, і який вже більше 10 років він у армії, був у АТО, тепер далі продовжує воювати. І він прислав свою книжку, рукопис, листки пом'яті, листки такі, ну, каже, пробачте, це все писалося в окопах, це все писалося в бліндажах, це все писалося тоді, коли я мав можливість прийняти тут все і щось занотувати. І прізвище цього солдата – Євген Грін. Родом він із села Тросник Виноградівського району. Фестиваль також благодійний. Під час виставки триватиме збір коштів на підтримку Збройних сил України. Є запит від захисників на дрон. Триватиме фест із 10 до 17 години. Вхід вільний для всіх.